Президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган подав кримінальну скаргу на французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» через образливу карикатуру з його зображенням. У скарзі, поданій адвокатом Ердогана до прокуратури Анкари, відзначається, що образливий контент є кримінальним наклепом, який не підпадає під дії свободи слова. Раніше прокуратура Анкари почала кримінальне розслідування щодо керівництва «Шарлі Ебдо» за образу президента, що є правопорушенням згідно з турецькими законами. «Шарлі Ебдо» зобразив на передовиці Ердогана, який сидить в кріслі у білизні, тримає напій, а іншою рукою задирає жінці традиційний мусульманський одяг і вигукує при цьому «пророк». Журнал таким чином відреагував на напруженість у відносинах Франції та Туреччини через висловлювання Ердогана на адресу Еммануеля Макрона. Президент Туреччини заявив своєму французькому колезі, що йому потрібно лікувати психіку через політику президента Франції щодо мусульманської меншини. Peygamber Efendimizle ilgili çıkan Журнал, який раніше поширив образливі карикатури на пророка Мухаммеда, на цей раз розмістив на обкладинці карикатуру на мою адресу. Видання, яке опустилося до аморального рівня образи пророка, не варте коментарів. А протистояти образі на адресу пророка, який приніс мир Мекці, Медіні, Азії, Африці, Європі, всьому світу – справа честі. bizim şeref meselemiz.